Тож, пане Всеволод, скажіть, будь ласка, що стало причиною саме тому, що відклали на наступний рік? Ну, ще не відклали, але ж є така можливість, що закон про ринок землі буде відкладений на наступний рік. Ну, фактично він відкладений, тому що сьогодні він не вносився на розгляд. І сьогодні був останній день пленарний Верховної Ради перед Новим роком. Тобто, якщо там, ну, звичайно, від нинішньої влади можна очікувати всього, чого завгодно, коли опозиційні депутати вже можуть поїхати на канікули, вони можуть взяти і зібрати позачергову сесію і протягнути. Це вже буде зовсім такий якийсь бандитський метод. Тобто, я не думаю, що це навіть за кордоном визнають такий метод відкриття ринку землі. Чому він зменшує? Тому що європейська практика показує, що в одні руки в Європі, по-перше, в Європі немає вільного ринку землі. Так, там є приватна власність, але немає вільного ринку, бо в кожному окремому випадку місцева громада чи відповідний орган вирішує, чи можна цьому товаришу купити землю, навіть чи оренду, не можна. Скажу, ну, надати, особливо розумієте? Купити в оренду, то ще не таке. Кажучи, то, все ж таки, купили. У власника він може приватним чином орендувати. От, але саме у власність. Тому, наприклад, та ж Франція, 500 гектарів в одні руки. Людина має мати ценз осідлості, тобто жити на цій місцевості мінімум 5 років. Мати досвід. Мати досвід 5-річної роботи, мати вищу аграрну освіту. І то будуть вирішувати, чи можна йому продати 500 гектар. У нас, що таке 200, потім було 50 тисяч, зараз вже оголосили 10, хоча в законі це ніяк, в законопроєкті ніяк не відображено. Те, що казав Зеленський. Все це називається, ну, в такій кількості це латифундія і передбачає екстенсивне використання землі. Тобто зайдуть великі корпорації, які повністю, можливо, навіть привезуть з собою своїх робітників на цю землю. Бо 100 тисяч гектар там при сучасній техніці може обробляти 20-30 чоловік, які можуть взагалі вахтовим методом працювати. Тобто село виявляється нікому не потрібним при таких концентраціях землі. Тобто воно буде знищене. Знову ж таки, чому 10 тисяч – це також багато. Тобто от європейська практика, саме більше це в Румунії 1000 гектар. А кругом 400, 500, 300 навіть є. В Японії менше 100, там, по-моєму, до 10 гектар в одні руки. Тобто, і чому невеличкий наділ, він краще? Тому що, якщо людина здає в оренду, як зараз паї здаються, то вона з цього щось має. Тобто, бабуся в селі має досить суттєву підтримку за рахунок платежів за оренду паю, там, натурою, там, чи грошима. Насправді, питання спірне, тому що все залежить від того, хто бере в оренду. Залежить, бабусі, звичайно, звичайно. Але селяни аграрій самі розберуться, кому краще здавати. Повірте, були випадки, і я їх знаю, скажімо, із життя, коли селяни не подовжували оренду з великими компаніями і передавали своєму місцевому фермеру, бо він краще платив. Ну, і більше гнучко платив. Це перше. Друге, коли невеликі, якби, наділи там 500 гектарів, то вирощувати там такі шкідливі культури промислові, як там соняшник, ріпак, там соя, невигідно. Тобто люди будуть інтенсивніше використовувати землю і вирощувати щось більш корисне, ніж ці культури. Відповідно, їм потрібні будуть робочі руки і так далі. Тобто невеликі наділи – це якраз розвиток села. А коли йдуть отакі гігантські території в одні руки… Ви маєте на увазі продукцію з високою доданою вартістю? З високою доданою, так. Або культури, які якісь рідкісні, які коштують дорого. А коли йдуть отакі латифундії, то це, ну, приклад Аргентини, він дуже гарно говорить, що може статися, а там також зайшли транснаціонали і вже так допрацювались на тій землі, що вже жити шкідливо біля того поля. Тобто стільки туди внесли хімії і всього. Тільки тому, хімія залишилася. Да, тому 10 тисяч, ну, це він йде на якісь, пробує, мабуть, зробити якісь компроміси із суспільством. Але почали які з 200 тисяч, знаєте, да, так да, легше да, торгуватися. Це як анекдот, да, єврейський про купи козу, продай козу. Да, ой, продав козу, так добре стало. Але в даному
даному випадку він не проходить. Чому? Тому що Конституція чітко визначає, чия земля. Тобто спроба протягнути оцей закон про продаж землі, тим більше іноземцям, це фактично спроба кражі землі у їх володарів, власників. Тобто, як ви вважаєте, треба спочатку зробити зміни до Конституції, щоб земля одразу і надра не стали народу належати? Ці зміни зробити де-факто неможливо, тому що це перша частина Конституції, зміни якої мають затверджуватись всенародним референдумом. Відношення людей до ініціативи, 2/3 людей проти продажу землі. Ви знаєте, у нас закону референдуму немає, але ж кожна влада змінює Конституцію, як її заманиться. Якщо чесно, закон не потрібний, тому що є в Конституції референдум, а Конституція – закон прямої дії. Верховна Рада може прийняти постанову і об'явити референдум. Президент своїм указом може об'явити референдум. Окремий закон для цього не потрібний. Це просто такі, знаєте, замилювання від маски, що а у нас закону нема. Так є норма Конституції, проводьте. Коли він розпускав Верховну Раду, він що, по закону розпускав? Але ж при тому режимі більше 50 законів дуже швидко прийняли, і нічого їм не завадило. Тому це, звичайно, кража, а 10 тисяч – це теж дуже багато. Тобто навіть при таких нормативах український фермер не купить землю. Навіть український олігарх не купить землю.